нічна атака відбулася, вечірня нічна Ірану по Ізраїлю. Зараз ідуть підрахунки близько 200 ракет. Від 180 однієї до 200 ракет було запущено Іраном, балістика переважно по Ізраїлю. Влучання були, були падіння уламків, все це відбувалося. Система ізраїльська дуже добре відпрацювала ППО, але дала певні, скажімо так, пропустила певні ракети, але за такої кількості ракет, ну, все збити було би дуже складно, скільки ворог випустив. У підсумку є один загиблий палестинець, це те, що на зараз, станом на зараз констатують, і певні руйнування. Якоїсь значної шкоди, грандіозної, не завдано. Так, є влучання, залишились кратери від ракет, є пошкоджені автівки, будинки, але все ж таки це не та шкода, яку собі можна уявити, ну, від 181 балістичної ракети. Навіть якщо більшість збити, ми розуміємо прекрасно, які це може бути наслідки, які це може мати наслідки. Ось ці падіння, що бачили і поширюють мережі, так, мабуть, багато хто з вас спостерігав, треба розуміти, що почасти це були або падіння вже збитих ракет, підбитих, в принципі, або падіння там відпрацьованих інших частин двигунів там і так далі. Тобто, все ж таки, це не ті прильоти, які ми могли бачити, наприклад, по відео, коли Росія атакує, ну, міцю. Але я вам скажу, що з кратерів помітно тих, які залишаються, вирву після ударів, що, ну, балістика доволі таки потужна. Тому працює протиповітряна оборона Ізраїлю. Це дуже важливо. Можна бачити, що система все ж таки ефективна. І так само Сполучені Штати допомагали, принаймні президент Байден віддав наказ допомогти, відповідно, Ізраїлю. І що цікаво, зараз Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, обіцяє відповідь, тобто він сказав про те, що відповідь була Хамасу, Хезболі, іншим буде відповідь і Ірану за цю атаку. Іран про цю атаку попереджав неодноразово. Він же ж присвятив цю атаку вбивству Ханії в Тегерані, лідеру Хамаса, яка відбулася кілька тижнів тому, а також присвятив цю атаку ударам по Хезболі. От, власне кажучи, це була така акція відплати. Ну, вона затягнулася, тому що скільки часу пройшло з моменту, коли за Ханією було проголошено, а зараз от вам за Хезболу. Ну, так збіглося в часі. І про це ж уже всі говорили, всі чекали, Ізраїль готувався до того, що це може бути. Ба більше, Іран попередив Сполучені Штати про те, що ця атака буде, і Wall Street Journal опублікували дані. CNN опублікували дані. Всі. Відповідно, чому це було зроблено? New York Times. За кілька годин фактично до пусків ракет. Ну, це було зроблено тому, що Іран не хоче нагнітання ситуації і ескалації, вочевидь, тобто переростання в масштабну війну і провокувати Сполучені Штати. Тобто, тут дуже цікавий момент. Дивіться, коли кажуть про те, що велика війна, розумієте, в чому ситуація? Ситуація в тому, що Байден і його команда, адміністрація, вони не почнуть відкриту велику війну, Сполучені Штати не почнуть вторгнення в Іран і не відправлять свої війська зараз в Іран. Ну, не відправлять, вони не зроблять цього. І тим більше на завершення каденції Байдена. Ну, не захоче він піти із того, що він відправив війська в Іран. Ну, тобто, вочевидь, він так в історію хорошу не ввійде, а вляпається, скоріш за все. І тут треба розуміти, що цього не буде. Але що хотів би Байден? Байден хотів би, щоб Ізраїль уклав угоду з Хамасом, як і багато хто інше. Хотів би піти в образі миротворця. Хотів би не нагнітати ситуацію. Хотів би домовитися з Іраном, наскільки це взагалі можливо, щоб Іран не розробляв ядерну зброю, щоб Іран остаточно і невідворотно відмовився від ідеї збагачення урану. Ось таким, з такими міркуваннями, так, Байден хотів би піти з посади.
І всі дії, які зараз є, вони спрямовані на те, щоб захистити і допомогти Ізраїлю з одного боку, з іншого боку уникнути ескалації і уникнути розповзання великої війни в регіоні. На це спрямована на сьогоднішній день політика президента Байдена. Відтак, ось ці всі попередження, які лунали, всі ці дії, які відбувалися, все це те, про що один одного повідомляли. Те, що Іран явно, скоріш за все, не цілився і, на відміну від Росії, до речі, не вдався до відверто терористичних дій цього разу, тобто не обстрілював лікарні, житлову забудову, ну, принаймні так зараз скидається, як робить Росія. От зверніть увагу, наскільки російський терористичний режим, він переріс уже давно близькосхідний терористичний режим. Наскільки це зло розповзається, російські, наскільки вони діють набагато, ну, жорстокіше, нахабніше і цинічніше, ніж діють близькосхідні терористи. Це теж дуже важливе порівняння і цілком доречне цій ситуації, я вважаю. Так от, Іран не хоче, тому що Іран зосереджується на створенні ядерної зброї, при цьому намагаючись налагодити зв'язки з Заходом і думаючи про те, що, ну, якимось чином можна ще, скажімо, спробувати дійти згоду по іранській ядерній угоді. Тому цей удар був потрібен Ірану для того, щоб заспокоїти внутрішню фракцію своїх військових, які кричали, що це треба зробити, духовенство, власне, і показати спроможності, в тому числі провести демонстраційні дії для того, щоб упередити Ізраїль від можливих ударів, тому що от стільки ракет, там близько 200, може полетіти в певний момент по Ізраїлю. Ось для чого це було потрібно. Чи переросте це в більш масштабну війну? Не виключаю, але шанси все рівно залишаються меншими, ніж це можна собі уявити. Так, Нетаньяху пообіцяв відплату. Так, ймовірно, якісь удари Ізраїль нанесе. Але точно це не вильється в якусь велику сухопутну операцію і точно не вильється в наземні бойові дії. Тому що обмін ударами, це обмін ударами. Чи призведе це до падіння режиму в Ірані? Думаю, ні. Це теж треба розуміти. Чи призведе це до того, що Іран остаточно відмовиться від співпраці з Росією? Ні, так само, вочевидь, не призведе, що і не відмовиться Іран остаточно, тому що Росія зараз важлива. От ключове для нас, чи розіб'ється ця співпраця? Поки що виглядає, що ні. Але що ще визначально в цій атаці? Визначально те, що США дотримуються позиції контрольованої ескалації, того, що можна втримати в рамках. Тобто США намагаються балансувати. І те, що Іран повідомляє США, фактично через публічні канали, через медіа, свідчить про те, що вони розуміють цю доктрину. А от Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, він дещо самостійніше діє. Так, він повідомляє США, так, вони повідомляють Держдепартамент, Ізраїль діє як партнер США, але діє дещо самостійніше і заходить далі. І ось ця самостійність, звичайно, вона не завжди подобається США. До речі, як і самостійність України в окремих ситуаціях, як і самостійність Володимира Зеленського, ухвалені певних рішень важливих, що стосуються війни, наприклад, Курської операції, так? Ну, в подальшому, звичайно, все було підтримано. Ніхто не висловився проти, але ж розуміємо, що якби щось пішло не так, можливо, реакція могла би бути і іншою. Ось що треба розуміти, самостійність, але, звичайно, до певних меж. В сухому залишку чого хоче добитися Ізраїль? Ізраїль хоче захистити власні території на півночі. Ізраїль, як виявилося і повідомили зараз, провів близько 70 операцій з початку року проти Хезболи на півдні Лівану. Заходили на 2-3 кілометри вглиб території Лівану. І ось ці всі тунелі, де зберігалися ракети, де зберігалася зброя, з якою Хезбола обстрілювала Ізраїль, вони знищували. І викурювали там терористів. Тобто вони працювали доволі таки потужно по цьому напрямку, і тільки зараз це опублікували, коли вже про ось цю операцію стало відомо.
Цікавий досвід, можливо, і нам є тут що запозичити, коли ми говоримо про певні операції, які проводяться, через те, щоб про них ставало відомо постфактум і через кілька місяців, і з демонстрацією відповідних результатів. Це теж є, чому повчитися і чого запозичити. Так само, звичайно, ми теж не знаємо про всі операції, але іноді повідомляють. Тому, можливо, от ось такі речі теж варто запозичити, що за результатами потім пізніше щось інформувати. Загалом, Ізраїль вирішує проблему з Хезболою. Ізраїль наносить удари по Лівану. Ізраїль фактично знищує Хезболу. А Ірану вона не потрібна, тому що Іран думає, що вони створять ще не одну. І, відповідно, це протистояння буде таким чином продовжуватися. Але залишається невирішене питання. І це питання ядерної зброї, і це питання Ірану, і це питання Росії. Тому що Росія фактично підтримує Іран зараз. І я сподіваюся, що реакція Ізраїлю буде відповідна на дії Росії. На те, що Росія підтримує відверто іранський режим, спонсорує його і співпрацює. І на це треба реагувати. І от тут питання зараз залишається. Що будуть робити Сполучені Штати, що буде робити Захід, і що буде робити Ізраїль для того, щоб не дати Ірану отримати ядерну зброю. А вони вже на підході до цього. І, можливо, вже дуже близько, якщо вже не там, якщо вже ця ядерна зброя не є у них. Тому що, дивіться, як президент Байден відреагував напередодні цих атак. Він сказав, що я би не радив, і я виступаю за деескалацію, тому що знаю дещо більше. Приблизно так. Чи не означає це дещо більше про ядерну програму? Але в будь-якому випадку мені важко не погодитися зі словами ізраїльського прем'єра Нетаньяху, який сказав про те, що зло має бути покаране, і вість зла прогресує. Так, але не треба забувати, що вість зла – це не тільки Іран, а це й Росія, яка формує цю вісь зла, яка підтримує цю вісь зла, яка допомагає цій вісі зла. Я сподіваюся, що так само буде ізраїльська офіційна позиція про те, щоб засудити і Росію. І щоб сказати, що потрібно тут підтримувати і Ізраїль, і Україну, яка бореться зараз і на передовій за цивільні цінності. Ось що дуже важливо. А далі, як буде розвиватися ситуація в регіоні і про унікальні спецоперації Цахалу, Масаду, Шабаку, інших органів, я буду вам розповідати і, звичайно, інформувати, що це означає, в тому числі для нас, чому повчитися і як це впливатиме на ситуацію в регіоні. Поки що скидається на те, що Іран наносить такі удари потужні, але, скажімо, більш спрямовані як символічні акти відплати. А от хусити, які діють в Ємені, вже збили 7-й чи 8-й ріпер, розвідувальний дрон, який там літає. От терористи дуже небезпечні, які заважають судноплавству в регіоні. І поки що рішення, яким чином їх побороти, не знайдено. Вони все більше здобувають зброї, все більше діють і все більше впливають на судноплавство в регіоні. Тому тут теж проблема, яка є і для Сполучених Штатів, і для Ізраїлю, тому що по Ізраїлю запускають ракети, і не тільки. От така ситуація. Тим часом про фронт в Україні і з того, що відбувається. Росія мала успіхи в Вугледарі, і, вочевидь, зараз Вугледар перейшов під контроль російських військ. Це вже, в принципі, помітно з різних джерел. Зараз, я думаю, що треба дочекатися офіційних оголошень Генерального штабу Збройних сил України, але зрозуміло, що до цього йшло, тому що найголовніше, що могли забезпечити наші бійці в цій ситуації, це вийти із Вугледару, не дати ворогові оточити. Вочевидь, ворогові не вдалося нічого подібного, нашим силам вдалося відійти. Інакше пропаганда російська вже зараз поширювала численні відео та фото, мовляв, дивіться, які оточення, полонені українці і так далі, і так далі. Цього немає. Отже, вийти і зберегти особовий склад – це те, над чим працювали і вдалося. Друге, Вугледар виконував функцію сковування, стримування російських військ до тих пір, доки це було можливо на цьому напрямку. Ворог цей напрямок використовував для того, щоб
прорватися далі і рухатися звідси з південного сходу в бік Курахового, далі на північний захід, і використати висоти для того, щоб звідси просунутися далі. Це був форпост, наша ділянка оборони, такий форпост на цьому напрямку, який стримував фактично ворога тривалий час, понад 30 місяців, можна сказати, героїчна оборона Вугледару, яка тривала, десятки танків, якщо не сотні, сотні із броньованими бойовими машинами, артилерії, величезна кількість загиблих російських військ, тобто виконував свою функцію невідмінно за поточних умов, але через прорив ворога, через те, що ворогові вдалося прорвати східний фланг, через те, що була чисельна перевага противника, десь виснаженість певно наших контингентів через важкі бої, все ж таки доводиться відходити на інші позиції. І які будуть тепер позиції? Очевидно, що позиції будуть проходити до великих населених пунктів. Тобто боронитися в маленьких населених пунктах чи в полі немає можливості через те, що ворог буде активно застосовувати каби, як він робить. І поки в нас немає достатньої кількості чисельності ППО для того, щоб прикрити, зокрема, лінію бойового зіткнення, для того, щоб захистити наші війська там від ударів авіації великій кількості, звичайно, важко. Тому потрібно боронитися довкола більших населених пунктів, як мінімум, як Покровськ. Відповідно, треба сказати, що чому ще так? Тому що ворогові теж непросто наступати і йти в міста. Це те, що вони зайшли в Вугледар. І те, що там була така потужна битва. Не один день, до речі. Я хочу нагадати, не один день. А уявіть собі, більші міста, там вони можуть загрузати набагато довше. І відповідно, це причина, чому агресор не пішов в лоб на Покровськ, а почали діяти через фланги на Селідове і на Мирноград. Тобто проводячи охоплюючий удар і намагаючись взяти Покровськ в оточення. Тому що агресор вважає, і командування ворога, що таким чином вести наступальні дії зараз їм краще і зручніше, ніж втягтися в бої виснажливі і дуже важкі в районах забудови і в районі населеного пункту, тобто місцевій урбаністичній зоні. Ось це причина, чому противник ідеї проводить саме охоплюючі удари, і це ідея саме цих охоплюючих ударів. Відповідно, що? Відповідно, це означає, що зайнявши оборону довкола саме населених пунктів, як мінімум таких як Покровськ за розміром, можна дійсно створювати певні фортифікаційні пункти, дуже потужні, використовуючи все і забудову в тому числі, для того, щоб чинити серйозний опір ворогові. При цьому, звичайно, все ж таки, забезпечивши парасольку ППО. Тому що як би там не було, де б не боронитися, а це важливо, бо треба збивати ось це домінування ворога в повітрі. Інакше, звичайно, це погіршує стан і ситуацію. Тому парасольку ППО треба забезпечувати. Але ось по цих місцях фортеці. Тому допускаю, що наші війська зараз зосередяться на напрямку ось тут в Угледарському, на тому, щоб поступово стримувати просування ворога, наносити максимальні втрати, збивати темпи операцій, і, якщо доведеться, поступово відкочуватись назад в бік Курахового з метою збереження боєздатності наших військ і нанесення втрат ворогові. Саме ось така оборона, активна, маневрова, це зараз той вихід, враховуючи поточний стан речей, яким може користуватися українська армія, українські сили оборони і користуються. До того, щоб виснажувати ворога, це до зими. Я думаю, той момент, коли вони все ж таки використають ось той ресурс, який є, і як би там не було, а на січень завжди, при тому, що бої тривають, інтенсивність спадає, це математика і статистика, встигнути нам так само закріпитися на певних рубежах і не дати ворогові далі розвинути темп, тому що вони теж при всьому тому, що постійно черпають людський ресурс, набирають, вони теж не всесильні. При цьому всьому
Звичайно, що нам важливо, закріпившись на ось таких рубежах місць фортець, але більших, треба розуміти, не в полі і не в селах, від яких треба відходити поступово, потрібно все ж таки діяти. І я би сказав так, що крім того, що удари по території Росії важливі, можливо, нам зараз час провести кілька масових атак безпосередньо по окупованих територіях Донецької і Луганської області. Винести їм всю складську і військову інфраструктуру, яка там є, в тому числі вдарити по місцях, де зберігаються їхні мотоцикли, де баги, де концентрація їхньої живої сили. Коли ми говоримо про стримування ворога на Донеччині, нам треба бити в тому числі по концентрації ось цього на окупованих територіях теж. Максимально. От зараз би провести хоча б 3-4 атаки таких і подивитися на результат, наскільки це впливатиме або не впливатиме на швидкість штурмів російських і інтенсивність атак. Я думаю, що впливатиме. Воно матиме, безумовно, цей ефект, який нам дуже потрібен і якого, до якого ми прагнемо дійти. Ось це треба робити. Тобто вся військова інфраструктура Донецька, Луганська, всі склади, вся промислова зона має бути знесена. Ось просто, от побачимо, я думаю, що ми побачимо ефект, який буде. Поряд з цим, звичайно, удари по території Росії теж потрібні. Але коли ми говоримо про оперативні і тактичні задачі, які стоять перед нами, зупинити зараз темпи ворога, полегшити дещо ведення оборони нашим підрозділам, які тут знаходяться, дати їм більше можливостей і більше, скажімо так, інструментів для того, щоб ще ефективніше зупиняти ворога, не давати розвивати темпи і швидкість просування і атак, то ось це є спосіб. Поряд із ударами, звичайно, по території Росії. І тут зараз, чому я про це ще кажу? Тому що ми бачимо розтягування лінії оборони. Куп'янський напрямок, з одного боку, де ворог зараз активно пішов в атаки, і Вугледар південний. Тому тут треба, скажімо так, стримувати, а і зносити їхню інфраструктуру на окупованих територіях, вона там є. Як і табори підготовки, так і не тільки. Ось тут потрібна взаємодія всіх наших підрозділів і робота відпрацювання по цих всіх місцях концентрації ворога саме на окупованих територіях. І тому, звичайно, що тоді це посилить оборону. Можу сказати, що на сьогоднішній день маневрова оборона – це вихід для нас. Вона працює, попри те, що ворог має успіх. Я хочу сказати і наголосити на тому, що фронт не прорваний і не посипався. Українські бійці тримають, дуже складно, важко, але тримають удар. Роблять все можливе для того, щоб ворога стримувати. Роблять все можливе, щоб їх виснажити і не виснажитися самим. Все можливе для того, щоб не допустити сценарію, про які вже починають говорити в мережі, там на Запоріжжя підуть, ще кудись підуть. На Оріхівському напрямку у ворога просування немає. Я просто хочу зазначити. Так, там ідуть бої, є обстріли, на жаль, б'ють кабами по Запоріжжю. Є демонстрація зусиль ворога на те, що вони можуть туди піти. Хочуть посіяти паніку. Іде інформаційний пресинг, нагнітання ситуації. Але просто треба розуміти, що на сьогодні таких ризиків немає, що прямо зараз агресор піде. Якщо будуть, я скажу. Ви знаєте, що я завжди говорив і про Суми, і про Харків, про загрози, які є. На сьогоднішній день руху в тому напрямку немає. Чи зможе Росія і чи має такі плани? Можливо. Але вони надірвуться. Поки що таких сил немає, і українські сили працюють на те, щоб стримати. Але треба більше ударів, як на мене, по концентраціях саме на окупованих територіях. І тут має бути, можливо, навіть зараз перекіс в бік саме ударів туди. Що стосується іншої нашої переваги, ми маємо певні цифри, хороші тенденції. По-перше, це те, чим бити. Якщо ви запитаєте мене, має бути чим? Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, що до кінця року цифра дронів, які Україна виробляє сумарно різних типів, буде 1 400 000. Це значна цифра. І виконання, те, про що говорив президент, про мільйон дронів, це той напрямок, на який іде робота.
і 4 мільйони загалом, заявив Володимир Зеленський, Україна дронів може виробляти сумарно. Питання в тому, що знову ж таки повертаємося до того, що говорив міністр оборони Умєров, а де взяти гроші державі, щоб їх всі купити? Ось тут виявляється, у нас, на превеликий жаль, є проблеми, і ми потребуємо допомоги партнерів. А що стосується партнерів, то сподіваюся, що в ході Рамштайну питання наступного Рамштайну, питання спільних оборонних проєктів і інвестицій в оборонно-промисловий комплекс України, або щонайменше реалізації спільних ініціатив з виробництва зброї, буде підніматись. І кошти будуть на це вкладатись, виділятись, будуть відповідні інвестиції від доходів заарештованих російських активів. Така формула розглядається і широко обговорюється для того, щоб дати ці кошти Україні і збільшити саме виробництво різних видів та типів озброєння, чого ми зараз дуже потребуємо. Ось на це так само будуть скеровані відповідні зусилля. Ракети. Про ракети теж президент сказав, що Україна випробувала балістичну ракету, фінальні випробування, і ми маємо успіхи в цьому. Ну, дай Боже, взагалі, треба сказати, ось це і про те, чим бити. Дрони, ракети, дрон-ракета-паляниця, ну, задекларована вартість була близько мільйона. Якщо ось паляниця близько мільйона, то балістична може коштувати мільйонів 5, давайте скажемо. Так, якщо не більше. Відповідно, треба розуміти, що ці атаки можуть бути, але, скоріш за все, вони можуть бути точковими. Тобто, до того, щоб запустити, наприклад, там 181 ракету одночасно, як Іран, ще нам треба працювати. А вочевидь, коли ми говоримо про масштабні атаки, то треба при ракетах, розумієте, у нас дуже широкий дискурс, що треба ракети, треба ракети. Згоден, треба ракети. Але для того, щоб нам робити ці атаки більш-менш ефективними, нам треба одномоментно запускати, ну, 10 і більше ракет. І робити це, ну, мінімум десь двічі на тиждень бажано. Для того, щоб досягти якогось ефекту і виносити всю військову інфраструктуру Росії там в європейській частині. Тому що треба розуміти, там все ж таки буде працювати ППО, не все долетить, не все, скажімо так, не всьому дадуть влучити і так далі. То і при цьому це кошти, які треба знаходити. Чи не ефективніше нам застосовувати значну кількість дронів при цьому, які ми бачимо ефективно долітають і вочевидь є дещо дешевшими. І ми ж повинні говорити, розумієте, так, це дуже важливо, так, це потужно, так, нам потрібен наш ракетний щит, сили неядерного стримування, так. Але ми ж маємо визначитися, нас цікавить форма чи зміст. Якщо нас цікавить зміст, і отут треба з військовими теж говорити чітко, якщо нас цікавить зміст, радитись, питати їхньої думки і говорити, окей, важлива ефективність і важливий знищений об'єкт на території ворога, на окупованій чи на території Росії. Тоді ми підходимо до того, що наносимо удар, і неважливо чим. Тому, можливо, дрони тут і важливіше за ракети. І на цьому, і на це зробити акцент. Ось про що. Тобто, знову ж таки, ми маємо сконцентруватися на тому, що у нас є зброя, ось вона буде працювати, ми її збільшили виробництво, в тому числі снарядів, все, і от вона працює, ось її ефективність. І далі все, і на цьому концентруємось. На тому, що це буде ракета, що зараз ми ще виробимо. Важливий результат. Б'ємо і все, вперед. І на цьому є концентрація, не робити культу з цієї зброї, не робити якогось там ідолопоклонства і так далі, і так далі. Що от у нас буде ракета, буде ще щось. Нам потрібна ефективність. А ефективність – це масовість. А масовість і масштабність – це дрони. На сьогоднішній день ми в таких реаліях. Будемо в реаліях, коли в нас буде масовість і масштабність для ракет, буде масовість і масштабність для ракет. Добре, що в нас вже є прототипи, добре, що вони пройшли випробування, і дуже добре, що працює оборонно-промисловий комплекс, про що президент України наголосив і дав цифри з посиланням на Камиша, нарадника з питань стратегічних галузей промисловості, що ми збільшили втричі виробництво мін, снарядів, боєприпасів. А заступник міністра оборони України Гаврилюк сказав, що
1-3 зараз перевага ворога в артилерії, в артилерійських боєприпасах і снарядах на лінії фронту, що теж добре, тобто ми скорочуємо той розрив, який був 1-7, 1-8. І це теж є прогрес, але працювати ще є над чим, тому що, нагадаю, міністр оборони України Умєров говорив про те, що залежність від наших партнерів складає 80 плюс відсотків. Це немало, і це, звичайно, велика кількість, яку нам треба надолужити. Ну і на завершення про те, що написало видання Financial Times, що, мовляв, за результатами візиту президента України до Вашингтону і не тільки, що Україна стала більш прихильною до пошуку якогось перемир'я, діалогу, компромісного миру і так далі. Ну, по-перше, ця публікація не виділяється від тих, які були The Economist, які були напередодні Wall Street Journal, інші американських медіа, які пришвидшили ось цей трек, які зробили публікації про те, що трек перемир'я на столі, так він є. Ми знаємо, що це китайсько-бразильський план, який Китай дуже активно намагається просувати. Але на сьогодні Україна працює над реалізацією власного плану. Як він буде скомпонований з китайсько-бразильським, сказати важко. Але це план, який має підтримувати Захід в першу чергу. І він на сьогоднішній день концентрується на гарантіях безпеки, тобто на членстві України в НАТО, про що, до речі, в цій публікації Financial Times і написано, що, можливо, президент Байден ще надасть Україні заявку, тобто запросить Україну в НАТО. Побачимо. Але те, що про це пишуть активно ЗМІ, свідчить про те, що ця ситуація, вона обговорюється, концентрується. Єдине, що не треба забувати, що для того, щоб ми про щось говорили, треба ще змусити Путіна бути готовим до діалогу і до того, щоб йти на поступки. Тому що без цього жодних перемовин бути не може. А для того, щоб забезпечити позицію, коли Путін буде готовий йти на поступки і починати діалог, треба дати Україні зброю, сили, підтримку. Зброю, кошти і санкції проти Росії. І чітке розуміння гарантій безпеки на майбутнє членство в НАТО або двосторонніх угод з США, такі як має Ізраїль, коли президент Байден може невідкладно дати доручення американським військовим допомогти Ізраїлю збити ракети. Ось так це має працювати. І чомусь про це іноді забувають в деяких публікаціях в медіа. А це важливо. І допоки про це не пишуть, доти потрібно все ж таки гнути нашу лінію для того, щоб показати чітко, що саме це є вихід до того, щоб почати будь-який і змусити Росію до початку якогось переговорного процесу спочатку, а далі змусити їх піти на поступки, які ми вимагаємо від них і базуються на нормах міжнародного права. І тоді тільки можливий якийсь поступ подальший в перемовинах. Ось це треба розуміти. А до того наші сили, наші війська борються, знищують ворога. Так, доводиться десь відходити. Так, не просто, так складно. Так, дійсно, непростий жовтень може нас чекати. Ну, але ця боротьба триває. І зараз важливо закумулювати ресурси і підтримку на користь України. Бережіть себе і слава Україні!